Україна має вже відповідно свої розробки щодо безпілотників ударного типу. Ви бачили їх роботу, і їх треба все більше і більше для того, щоб ми таким самими механізмами в дії Росії турбували її на дальніх підступах, знищували їхню інфраструктуру, енергетику, паливно-енергетичний сектор, зокрема, в цілому, оборонні підприємства і так далі. Це потрібно робити, тому що, ну, інакше, як кажуть, клин клином вишивають. Маємо завдавати ударів і в тому числі по території Росії, українською зброєю, звичайно, тому що, ну, західні партнери надто чутливо реагують, коли мова йде про те, що щось там буде їхнє бити по території Росії. Тому в нас є і своя зброя, яка може це робити. І треба нарощувати саме ударні БПЛА, брати масовістю. Подивіться досвід Ізраїлю, який має найпотужнішу систему ППО, яка захищає доволі маленьку країну розміром української області, і все одно вони не змогли збити все, що летіло у них під час атаки Хамасу. І багато, саме багато засобів вони можуть подавити, ну, не подавити, перевантажити систему протиповітряної оборони, яка просто, ну, перезаряджатись не буде стагати від того, що велика кількість летить БПЛА. Це і виснажує, вони, зокрема, Росію. Вони не зможуть перекрити весь там свій повітряний простір, всю лінію бойового зіткнення засобами ППО, це неможливо. Просто неможливо. Тому треба діяти у відповідь рішуче і нарощувати оце виробництво, про яке ми говоримо, залучаючи велику кількість західних партнерів обов'язково, тому що західні технології все ж краще за російські, і ми не під санкціями, і ми можемо отримати їх допомогу, це якусь фінансову, і розгортати виробництво чи в Україні, чи за кордоном.